Не тільки слухати духа, а й діяти за натхненням. Роздуми над Божим Словом на 29 грудня. З Євангелія від Луки. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоби скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті перш, ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну та на постання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». Сьогоднішнє Євангеліє описує події, що сталися через 40 днів після народження Ісуса, коли Марія з Йосифом принесли свого первістка до храму Божого. Симеон, напевно, бачив того дня багато сімей у храмі, але звернув увагу саме на них. Звідки знав він, що саме Ісус – Син Божий? Сьогоднішнє читання дає нам підказки. Святий Дух згадується тричі. Саме завдяки натхненню Духа Божого Симеон упізнав Ісуса, і саме завдяки цьому самому Духу ми також можемо ясніше бачити Господа. Євангеліст Лука каже нам, що Святий Дух був на Симеоні. У Святому Письмі часто вживається цей вислів для опису, як певні особи відчувають дар благодаті, який вони отримали від Бога разом із завданням виконати певну місію. Так само Дух дав можливість Симеонові усвідомити, що Ісус є Христос, тобто помазаник, і пророкувати його матері про її роль в історії спасіння. Дух також відкрив Симеонові, що той не помре, доки не побачить Месію. Це откровення зробило його здатним упевнено чекати на сповнення Божої обітниці. Тому хоча Ісус і виглядав як звичайна новонароджена дитина, Симеон зміг побачити в ньому обіцяного Месію. Нарешті Симеон прийшов духом у храм.
чоловік не лише слухав духа в молитві, а ще й був налаштований діяти згідно з натхненням. Він навчився бути в дусі у звичайних подіях кожного дня і завдяки цьому опинився в потрібному місці у потрібний час і з відкритим серцем, готовим побачити та засвідчити Божі діла. Симеон навчає нас іти за Духом. Ми вже прийняли дар Святого Духа під час хрещення. Нам потрібно лише слухати з вірою та діяти зі слухняністю, як це робив Симеон. Тільки тоді Дух допоможе нам знайти свою місію та виконати її у відповідний момент. Тоді станемо спроможними чути голос Ісуса не лише в молитві, а й посеред буденної праці. Іти за голосом Духа – нескінченний процес, а починається він тоді, коли ми не тільки погоджуємося, але й просимо Бога відкрити нам очі та вуха. Решту Він зробить сам. Святий Духу, допоможи мені сьогодні йти за Твоїм натхненням. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.